Початок навчального року – це час головних приготувань не лише учнів та шкіл, а й дошкільних навчальних закладів. Про те, як і з якими проблемами зіткнулися та як успішно вдається їх вирішити, дізнавалися наші кореспонденти. Як і щороку, дошкільний навчальний заклад номер 2 відкриває двері для усіх дітей дошкільного віку. Загалом сьогодні у ньому налічується 6 груп – 2 старші, 2 середні та 2 нові молодші групи – дітей віком до 4 років. Саме для них початок навчально-виховного року є особливо хвилюючим. Отож, чи готовий дошкільний навчальний заклад номер 2 до нового навчально-виховного року? Звичайно, що ми дуже добре підготувалися в цьому році. При допомозі батьків нам вдалося провести ремонти поточні в усіх групах. При допомозі батьків, значить, нам вдалося оновити наші коридори вхідні, встановити нову плитку, зробити ремонт. Звичайно, міська рада допомогла, виділила кошти, ми закупили нові двері пластикові і зробили невеличкий ремонт, такий добрий ремонт, я б сказала, в вхідному коридорчику, де він був дуже катастрофічний, адже садочку вже 42 роки. Батьківський комітет середньої групи номер 1 закупили дуже гарні дитячі столики і дуже гарний куточок природи. Ми дуже за це їм вдячні. І, звичайно, силами наших працівників підбілені коридори. Працівники харчоблоку повністю самостійно зробили санітарну побілку свого робочого місця. І, звичайно, вже з 15 серпня ми мали змогу поступово приймати маленьких дітей в 2 молодші групи. І ми вже набрали 41 дитину. В 2 молодші групи, це є діти віком від 3 до 4 років. І проводимо поступовий прийом дітей малесеньких. Правда, вони плачуть, але ми різними способами, пісеньками, загадками, віршиками, іграми, привчаємо їх до того, що вони мають бути з нами в другому своєму домі, в дитячому садочку номер 2. Зараз ці малюки не приховують свого хвилювання, адже вони чи не вперше проводять свій час не із батьками та рідними. Проте в цей адаптаційний період вихователь молодшої групи номер 1 Сенчук Ольга дбає про своїх підопічних з особливим терпінням і теплотою. Попри активний початок навчально-виховного року, перед працівниками дитячого садка стоїть чимало проблем, які ще необхідно вирішувати. Побажання в нас які на цей навчальний рік? Щоб нас дофінансували до кінця навчального року на заробітну плату, тому що її повністю не хватить. Не вистачає нам коштів і на харчування, хоча ми дуже вдячні і міській раді, яка нам додала кошти, і районній раді, яка нам в липні додала частину коштів, але їх не вистачає, щоб ми повністю могли пройти цей фінансовий рік до кінця. Не додано нам кошти і на звільнення певних категорій дітей від харчування, чи частково, чи повністю. Це в основному учасники АТО. Малозабезпечені сім'ї. На сьогоднішній день в нас вже є 9 дітей, учасників АТО, яких ми звільняємо, звичайно, 100%, бо є рішення сесії районної ради. Міська рада в цьому році звільнила частину дітей з малозабезпечених дітей і багатодітних сімей, які проживають в місті Радехові, за власні кошти. Ми також дуже міській раді дуже дякуємо. Ну і хочеться, щоб з нового фінансового року нам більше дали коштів. Не давали кошти, що є, а давали кошти ті, які необхідні. І на іграшки, і на матеріальну базу поновлення, тому що вона дуже слабо поновляється. Ми просто фізично не вкладаємося в ті кошти, адже в основному кошти, які виділяються по бюджету, це є кошти заробітна плата, це є харчування дітей. 60% оплачуємо ми з бюджету і електроносії. Хочеться зробити капітальний ремонт харчоблоку. І надіємося, ми маємо розуміння міської ради, що в 2017 році нам пообіцяв міський голова, що можливо, як будуть кошти, нам виділяться кошти на ремонт, на капітальний ремонт харчоблоку. Надіємося. А поки що під керівництвом вихователів молодшої групи номер 2 Коваль Наталії та Коваль Віри маленькі хлопчики та дівчатка вчаться дружити, спільно бавитися в улюблені ігри, бути слухняними та найголовніше – тішать батьків своїми першими самостійними успіхами. Також наша знімальна група побувала у дитячому дошкільному навчальному закладі номер 3. На галасливому подвір'ї дошкільного навчального закладу номер 3 із радістю під керівництвом вихователів бавляться діти. І з початком навчально-виховного року вони повернулись у свою другу домівку – дитячий садочок. Отож, чи готовий дошкільний навчальний заклад номер 3 до початку нового року? Новий навчальний рік вже розпочався. І хочу сказати, що розпочався успішно. У нас дуже багато дітей, понад 200. Прийнято 2 нові групи. Зроблено поточні ремонти у групах.
садочку вся увага спрямовується на те, і вся робота спрямовується на те, щоб дітям було тут комфортно. Дуже багато завідувач приділяє уваги адміністрації дошкільного закладу, щоб створити справді належні умови для виховання, навчання і проживання наших дітей. Бо фактично діти в дитячому дошкільному закладі проводять весь свій день. Тому дуже є велике бажання модернізувати середовище. Ми своїми силами створюємо розвивальне середовище, залучаємо, звичайно ж, батьківські колективи до створення цього середовища. Але середовище включає не тільки матеріальне оточення, середовище включає в себе атмосферу, включає в себе навчання, виховання. Хотілося б усучаснити наш садочок, урізноманітнюємо майданчики ігрові. Нам дуже багато в цьому допомагають батьки, так як виготовляють гойдалки, виготовляють інші споруди. Ну, самі йдуть на зустріч, бо справді сучасні батьки прагнуть до того, щоб їхні діти розвивалися в належних умовах. Чи існують серйозні господарські проблеми, над якими ви працюєте? Нашому дошкільному закладу вже 35 років. Це споруда таке доволі давня, можна сказати, тому господарські проблеми постійно виникають. Одною з проблем є проблема енергозбереження. Отож, над цим працює наша міська рада спільно з адміністрацією. Тому розроблено проект енергозбереження, тобто утеплення фасаду приміщення дошкільного закладу. Він зараз на стадії розроблення, цей проект фактично. Ну, але в нас замінені вікна, замінені двері. У цьому вже навчальному році проведено заміну внутрішніх дверей на сучасні енергозберігаючі. Отже, проблеми виникають постійно і вони є завжди. Хотілося все ж таки більшої уваги до проблем дошкілля, власне, матеріальних проблем. Тому що виховні, навчальні ми вирішуємо і доволі успішно вирішуємо. А от матеріальне питання завжди воно стоїть в нас як одне з пріоритетних і таких, що потребує допомоги. Також відкритими залишаються питання ремонту асфальтного покриття на території садочку. З метою енергозбереження необхідне встановлення автономного опалення. Свої перші дні у дитячому садку провели діти молодшої групи «Вишиванка». Набрали ми нову групу. Групу, яка називається «Вишиванка», яка була і попередня, яка випустилася в нас. Прийшло багато діток вже до нас. Поки що 20 вже є. Дітки всі дуже красиві, гарні. Ну, вчимо, починаємо вчити їх гарно бавитися, дружити між собою, складати іграшки, робимо ранкову зарядку. Дітки ну, дуже такі активні, скажімо, дуже люблять, коли з ними займаються і щось проводять. Цікавими та активними є діти із другої молодшої групи. І хоч час від часу вони ще сумують за батьками, проте із радістю бавляться із іншими та навчаються нового. Як адаптуються діти до нових умов? У нашій групі ми набрали вже 23 дитини. Це з 1 вересня. Кожна дитина по-різному адаптовується до життя в садочку. Одні діти з радістю з перших днів приходять, але потім у них починається період привикання, звикання, і вони можуть навіть затемпературити. Бо це є дуже складний період. Дитина відривається від батьків, від мами, від тата, від звичної обстановки і попадає в середовище зовсім чужих для неї людей. Але ми створюємо умови такі для дітей, щоб вони почувалися потрібними і щоб їм у нас було дуже цікаво. Ми всіх дітей дуже любимо і дуже тішимося, що до нас в садочок приходить так багато дітей. Тож хочеться вірити, що дитячий садок стане для дітей їхньою другою домівкою, де вони навчаться бути більш самостійними, а поки що вони весело та активно проводять час разом із своїми вихователями. Зак,